організували акцію «Artist, not terrorist», щоб привернути увагу людей, для того, щоб привернути увагу європейських політиків до того, що зараз ми живемо у 21 столітті, і в нас надалі настільки жахливим способом порушуються права людей, що можна зайти в країну, що можна окупувати якусь територію, що можна брати людей в полон, порушувати їх право на свободу думки, свободу слова. І це не тільки є проблема України, це є проблема всієї світової спільноти. Artist, not terrorist. Free Oleg Sentsov. І сьогоднішня акція проходить не тільки в Гаазі. Дана акція проходить сьогодні ще в 5 великих містах Європи. Oleg Sentsov is an artist. Last year in the Azov Sea, Ukrainian Navy forces were attacked by Russian ships. They were captured 24 Ukrainian servicemen. Ми не можемо мовчати, зокрема молодь не може мовчати. Ми є двигун нової України, і ми не маємо іншого вибору, крім як розказати світу і Європі, зокрема, про те, що у нас відбувається, про те, що у нас болить. Я 10 років прожила в місті Севастополь, і ті люди, які є політичними в'язнями в Росії, для мене це є дуже боляче. Artist! Oleg Sentsov is an artist! Not a terrorist! Artist! Not a terrorist!